У Франції загорівся Версальський палац. Як повідомляє агенція Reuters, пожежа виникла на ділянці покрівлі, де проводилися ремонтні роботи. Відвідувачі оперативно евакуювали, а на місці загорання прибули бригади пожежників. Станом на цей момент пожежу вдалося ліквідувати. Палац майже не постраждав. Нагадаю, Версальський палац побудували у 17 столітті для короля Людовика XIV. Водночас це вже не перша історична будівля, що спалахнула у Франції у 19-му році. Згадаємо всі, як вгорів собор Паризької Богоматері. Покрівля тоді була вся в вогні. Впав шпиль. Наразі його вже там, здається, майже відремонтували. Майже так. Нотр-Дам де Парі.